Teper budemo sluhati, sluhajemo vže v budnji častinami nagirnu propovid Isusa. I vona postijno važljiva, postijno potrebna, щоб її пригадувати, цю нагірню проповідь, як програму християнського життя. Бо менталітет світу не пригадує нагірної проповіді. Сьогодні була мова про закон, можна назвати, справедливості. Було сказано око за око, зуб за зуб, а я вам кажу інакше. Не шукайте справедливості. Ісус говорить, що справедливості людина не може знайти сама. І вона не приходить через, скажімо так, доброту людини. Бо справедливість є в нас, потреба справедливості є в нас, як щось природнє. І з цього приводу насправді відчуваємо, як щось надзвичайно складне, велике, щоб поступитися іншій людині. Ісус навчає, Ісус говорить тут такі слова, що той, хто хоче з тобою судитися і забрати в тебе одяг, віддай йому і хітон. Примушуватиме тебе пройти одну милю, іди з ним дві. Не противтеся злому. Це надзвичайно складне. Ми хочемо, щоб запровадити справедливість і не боятись того, що як комусь дозволимо на якусь несправедливість, то буде потім ще більш складним дочекатись нормального спілкування з людиною. З цього приводу можна так сказати, що Бог робить для нас сприятливий час. Перше читання з послання апостола Павла до Коринтян говорить, що час сприятливий, я тебе вислухав і в день спасіння допоміг тобі. Ось тепер час сприятливий. Ми слухаємо. Я свідомий того, що в нинішніх умовах, коли ми постійно отримуємо інформацію, що відбувається велика несправедливість для багатьох людей, для цього народу з приводу війни. Надзвичайно важко говорити про справедливість, про християнську любов. Але це слово не помиляється, те, що ми почули сьогодні. Сприятливий час, тепер час сприятливий, тепер день спасіння. І з цього приводу ми слухаємо це слово, яке багато від нас вимагає і обіцяє, що буде можливим не противитися злому, і буде можливим теж щось таке практично для нас неймовірне, що хтось несправедливо вдарений буде готовим підставити другу щоку, щоб його вдарили. Тому сьогодні ми не тільки слухаємо це слово, як якби
zapowiedzi Starego Zawitu w kwadracie, bo tam była mowa pro pewni zaborony, nie wbywaj, nie krady, nie obmaniuj, nie krywdy ludynu, tak krótko każuczy. A tut mowa pro nabagato bilsze, tomu szo tut mowa pro lubów, jak wyrażajemo, też inkoli przyjmajuczy na sebe niesprawiedliwe zło. I tak słuchajemo słowa Jezusa Chrysta, ale my zgodni tu przy tym wiftari uświadomujemy, że Jezus nie tylko mówi słowami te, co jest prawem nowego życia, chrześcijańskiego życia dla tych, jaki chcą spastyś. Bo Jezus nie tylko mówi w posłaniu apostoła Petra skazano takie słowa, jakby słowa pieśni pro Jezusa Chrysta, kiedy jego lichosłowili, on nie odpowiadał tak samo, nie lichosłowić. Komu jego pogrożują, on nie odpowiadaje pogrozą. Віддає ця в руки того, котрий судить справедливо. Віддає ця в руки Отця, який судить справедливо. І це не тільки слова, це його життя, це його любов, яку виражає в кожному ділі, в своїй поведінці, особливо, коли вже очевидно для всіх приймає на себе всі несправедливі тягарі людей, гріхи, бере на себе гріхи світу, бере на себе мої і твої гріхи. І з цього приводу це є нова справедливість, коли Ісус Христос запрошує нас віддаватись в руки того, хто судить справедливо. Єдиний, який судить справедливо. Амінь.